А далі ми продовжуємо і розповімо про те, як наші військові готуються до ігор нескорених. 24 військових та ветеранів, які зазнали поранень під час виконання бойових завдань, представлять нашу державу на всесвітніх іграх нескорених цього року. Національний відбір до збірної України відбувся у Львові. У ньому взяли участь понад 200 учасників з усіх куточків країни. Спортсмени змагалися у 9 дисциплінах. Як командних у волейболі, сидячи та баскетболі на візках, та й індивідуальних – стрільбі з лука, легкій атлетиці, велосипедному спорті, пауерліфтингу, настільному тенісі, плаванні та веслуванні у приміщенні. І докладніше про змагання нескорених будемо говорити з Юлією Лапутіною, міністром у справах ветеранів. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю. Отже, національні ігри нескорених пройшли у Львові. У чому була відмінність цьогорічних змагань і чи вдається підтримувати спільноту та командний дух попри внутрішні змагання? Так, цьогоріч відбір відбувався у місті Львові. Минулі ігри відбір відбувався в 2019 році, але команда не могла поїхати через ковід, і вона поїхала тільки минулого року. Цього року ми дотримувалися заходів безпеки, тому обрали саме Львів. І у Львові є в достатній і в Львівській області локації, де можна проводити змагання з різних видів спорту. Є безбар'єрний доступ до об'єктів інфраструктури спортивної. Тож це було фантастичні два дні, де більше 220 людей змагалися у різних видах спорту. І це дух змагальності там був весь час присутній. Це неймовірні емоції. Бачити, як наші поранені хлопці та дівчата відновлюються у саме спортивній реабілітації, саме такий бійцівський дух вони підтримували протягом всіх змагань, і дуже потужна була підтримка родин. Діти вболювали за батьків, і це просто неймовірно і фантастично. Звісно, багато хто з хлопців поїхав саме з бойових частин, і які хлопці і дівчата, які продовжують службу, також могли залучитися. Це і ветерани, які зараз знову пішли на захист країни попри свої поранення. І також були нові наші члени тепер спільноти нескорених, які перший раз беруть участь. Це було поєднання духу єдності, командності, адже були деякі види, де людям в командах прийшлося виступати, не знаючи один одного, і таке злагодження, і поєднання всього, чого тільки можливо, для того, щоб перемогти себе. Адже ігри нескорених – це перше за все про перемогу над собою, над своїм болем, над стражданням і можливість представити свою країну в світі. Пані Юлія, от 24 військовослужбовці за результатом відбору, вони поїдуть до Німеччини. На які результати сподіваємося? Що найголовніше у цьому? Я ще раз скажу, що ідеологія саме фундації нескорених, що має, перш за все, ми маємо говорити про перемогу над собою. Тобто кожен, хто вже взяв участь у відбіркових змаганнях, він також переможець. І ми кожному, хто взяв участь, вручили медаль ігор нескорених відбіркових змагань, адже це перемога над собою в першу чергу. Звісно ж, спортивна складова також є важливою. І ми сподіваємося на медалі, адже для хлопців також і дівчат дуже важливо, щоб вони привезли для України медалі. І це буде їх внесок також в спортивну дипломатію, яка, окрім того, що має спортивні результати, ще дозволяє говорити про правду, про війну в Україні, про російську агресію, про ці страшні жертви, які люди кладуть на те, щоб Україна зрештою-решт перемогла імперію зла. Тож, ми сподіваємося на медалі, але ми сподіваємося на те, що перш за все наша збірна представить гідно Україну, і це дозволить ще на один крок доблизитися і до нашої військової перемоги. Україна ж вже бере участь у змаганнях такого типу з 2017 року. Маємо і перемоги, і вже і світ знає, і наших військовослужбовців, які попри поранення
доводять, що місії нездійсненої не буває для наших. Але от наскільки спорт, такі змагання допомагають в реабілітації? Насправді спорт і взагалі фізична активність, фізична культура є одним із важливіших елементів реабілітації людей, які повертаються з війни. Адже ті емоції, той дух боротьби, який присутній на фронті, він також має бути реалізованими людьми в мирному житті, а спорт – це ще здоровий образ життя, це рухома активність. І, звісно, ми, як Міністерство у справах ветеранів, хочемо поширити і розвивати інфраструктуру спорту для ветеранів, щоб у кожній громаді, у кожному населеному пункті був свій ветеран або ветеранка, який займається спортом і фізичною активністю. І це був такий приклад для інших, що, хто ще не повернувся після поранення до активного життя, що дійсно неможливо стає можливим. І ми активно співпрацюємо з Міністерством молоді та спорту. Там є така програма «Активні парки», де в кожній громаді, а там більше 700 громад залучено до того, щоб побудувати осередки фізичної активності в кожному населеному пункті. І ми саме з Міністерством молоді та спорту проводили навчання нашими психологами Міністерства у справах ветеранів для того, щоб ці тренери, які працюватимуть в активних парках і тренуватимуть людей, в тому числі були готові, що до них прийдуть ветерани, і що ветерани також стануть активними осередками розвитку спорту в усіх громадах. Тобто це такий нетворкінг, який дозволить людям не тільки реабілітуватися власноруч, а й залучати до заходів реабілітації інших, залучати родини, щоб у нас потім з'явилися можливості не тільки національною збірною виступати на міжнародних змаганнях, а щоб ми запровадили цілу низку змагань саме на національному рівні і на регіональних рівнях з різних видів спорту. Тому зараз ветеранський спорт ми вже на законодавчому рівні закріпили, що це окремий вид, адаптивних вид спорту, який дозволить, і це дозволить вже на рівні нормативно-правової бази започаткувати відповідні документи, якими регламентуватися, як, яким чином будуть фінансуватися ці проекти для розвитку спорту. Бо я думаю, що підтримку можна отримати і нашого бізнесу, я впевнена, що вони будуть згодні в громадах підтримати наших ветеранів. Пані Юлія, я вам дуже дякую за те, що ви нам розповіли. Найпереможуть наші. Це була Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів.